краще не хворіти, бо ліки стають все дорожчими. Два рази підвищили ціни. Дорого, дуже дорого. Найбільший ажіотаж на ринку медпрепаратів спостерігався на початку повномасштабного вторгнення Росії. Тоді ж різко підстрибнули і ціни. За весь період від 24 лютого і по сьогоднішній день в середньому ціни виросли десь 15-20%. І на певні ліки мало не вдвічі більше. Деякі групи ліків зросли дійсно на 40, на 50 і навіть два рази дорожче, ніж це було до війни. Ті, які при ускладнених формах гіпертонії, комбіновані ліки, оригінальні ліки, от на них якраз і зросли ціни. Ціни не стабілізувалися і тепер. Війна спровокувала інфляцію, здорожчання пального, відтік фармацевтичних кадрів. Рашисти зруйнували склади з медикаментами. Велика проблема з логістикою. Адже до війни сировина для медикаментів переважно надходила з Китаю та Індії. Але сьогодні ці поставки порушені. Раніше був прямий поставник, є виробник там субстанції в Індії. Раніше ці ліки поправляли, прилітали прямо, наприклад, з Делі чи там з Мумбаї, прилетіли в Київ. Зараз вони летять, як правильно, десь в Франкфурт, там на біржі купуються ці субстанції і поставляються через уже у посередників, да, через з їхню націнку в Україну. Ще одна причина здорожчання – стрибки курсу долара. Навіть вітчизняні виробники, вони при виробництві того чи іншого продукту, і це не тільки лікарських засобів, використовують іноземні складові. Вони купуються за валюту. Міняється курс валюти, міняється ціна товару. І наслідок на цінниках. Експерти кажуть, зросла вартість усіх препаратів. Закінчилися раніше закуплені субстанції, розхідні матеріали, зараз вони купують вже їх по новим цінам і відповідно змінюються ціни на також на вітчизняні ліки. Ціна з одного боку, але важливо, щоб ліки ще й були в наявності. Дефіциту на сьогодні на препарати немає. Все є в наявності, і серцево-судинні, заспокійливі, інсуліни, антибіотики. В цій столичній аптеці ні ажіотажу, ні черг. Порівнюючи на початку воєнного стану, то досить великі черги були, часові черги були. Зараз зменшилися, тим більше літо. Більшість людей все-таки, хто на дачах, хто ще не повернувся в Україну. Ліки є, і люди вже навіть не купують їх про запас. Найчастіше з початком війни приходять по заспокійливі та серцеві препарати. Порівняно з березнем місяцем цього року ситуація дещо вирівнялася, навіть не дещо, а значно вирівнялася. Зараз уже потроху накопичуються запаси лікарських засобів. Дефектура є, тобто є деякі позиції, яких на сьогодні немає. Всі ми інколи хворіємо, тож зараз мені зберуть пакет препаратів для лікування ГРВІ. Подивимось, скільки це буде коштувати. Доброго дня. Можна, будь ласка, моє замовлення? Так, тут у мене противірусне, льодяники та спрей для лікування горла, вітамін С та жарознижувальне. Усе це обійшлося мені у 930 гривень. І цього набору не вистачить на весь курс лікування, тобто витрати ще зростуть. Похід в аптеку для багатьох українців нині – розкіш. В аптеці я дуже рідко собі дозволюю. Якщо тільки таке, що вже треба серце піддержать, да, то там треба дати 300 гривень, мінімально, це таке на місяць. Пенсія 3 тисячі. То що я можу купити? Яке я серце можу лікувати? Економимо на продуктах. На одежі нічого не купуємо, ну таке от, лічна аптека. Харчі і ліки – це все, що можна купити. Єдине, що рятує – ціни на певні препарати контролює держава. Це означає, що аптеки працюють в межах затвердженої націнки. Аптеки не можуть робити націнку 100 чи 200% чи 50%. Максимальна націнка в аптеках – це 20%. Прогнози фахівців – без оптимізму. Вартість ліків зростатиме. Енергоносії ростуть, субстанції, тобто те, з чого робиться лікарські засоби, в ціні ростуть, логістика, вартість логістики росте, відповідно ціна буде рости. Хоча виробники вимушені враховувати зниження купівельної спроможності і збідніння українців, адже будь-який товар має хтось купувати. Олена Логінова, Володимир Самченко, Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».